вона буде діяти до закінчення пасхальних свят. Тут представлені роботи кращих учнів професійно-технічних навчальних закладів Хмельницької області. І самі заклади виявили бажання підготувати дану експозицію до Великодніх свят з метою презентації своєї діяльності і привітати хмельничан наших з наступаючими пасхальними святами. Роботи, виконання їхніх робіт в різних техніках виконання. Кожен навчальний заклад на сьогоднішній день їх 24 представив себе роботами. Це по три яєчка від навчального закладу, тобто кожен виконаний в своїй техніці, тобто можете ближче підійти і побачити безпосередньо, як вони виглядають, як вони виконувалися, це вже аж дитячі хитрощі, але досить цікаві. Наші керівники гуртків активно з ними працюють, займаються і безпосередньо націлюють на те, що їхні роботи повинні презентуватися на обласних та всеукраїнських конкурсах. Великодню роботу спеціально для фотозони в місті Хмельницькому виконував гурток, який називається «Фантазія», Лісогорський аграрний професійний ліцей. Робота передбачала, щоб у своєму естетичному вигляді і ідейному це був такий подарунок місту від лісоводів. Сама основа виконана учнями, які готуються бути зварювальниками.